Як встановити ось таку штору, яка має ширший алюмінієвий профіль, більше кріплення. Її можна повісити двома способами. А з вами фірмова штора, і зараз я вам розповім, як встановити ось таку штору, яка має ширший алюмінієвий профіль, більше кріплення. І у комплекті у вас будуть ось такі кліпси. Поїхали. Її можна повісити двома способами. Перший, це я вказано на основному відео, але дещо вона по-іншому вішається, я зараз розповім, або на ось такі кліпси. Зараз поговоримо про перший спосіб, це напряму шурупами до вікна або до стіни. І для того, щоб розібрати таку штору, у вас з кожної сторони є таке кріплення з таким хвостиком. Цей хвостик потрібно трішки отак віддалити, ось в цю сторону, до руки. Тобто, а саму штору піднімаємо. Піднімаємо вверх. І розбираємо систему. Отак вона розбирається. Далі у вас є доступ тепер до цієї панельки. Ви можете у будь-якому місці просверлити отвори і закрутити шурупами до вікна, або до стіни, або до відкосу. І потім її зібрати, як це вказано в основному відео. А збирається вона у зворотньому напрямку, грубо кажучи, ми просто повинні цим кріпленням попасти у паз. Зверніть увагу, що ви повинні зібрати штору так, щоб оці, бачите, шестеренку було видно вниз, вона якби паралельно землі була, щоб у вас вона відкривала-закривалась, тому що вона буде чіплятись за ці краї, якщо ви неправильно її зберете. Просто скрутіть її в те ж положення, яке воно і було, і вставте, щоб у вас і проблеми не було з муфтою. Якщо буде питання з муфтою, вам просто в зворотньому напрямку потрібно буде все зробити. А другий спосіб – це встановлення такої штори з допомогою цієї кліпси. Як вона вішається, щоб вам просто було видно з боку. Давайте приклад такий зробимо. Наприклад, у вас є підвіконня, це нижня частина, і вам потрібно зверху на відкіс встановити цю штору. І вже ви можете встановити ці кліпси одразу. Ми відкриваємо штору у режим день, потім, точніше, в ніч. Перекриваємо. І ось, наприклад, ви відкрили повністю штору, по яким розмірам робили замовлення, і упираємо її у підвіконня. Піднімаємо приблизно десь на пів сантиметра на сантиметр. Після того, як ми відступили ці пів сантиметра або сантиметр, ми просто беремо штору трішки, її ось так ось перехиляємо, щоб цей хвостик зверху пристав до стіни і ми могли намалювати. Ось прикладом видно вам. І малюємо раз, і з іншої сторони так ж само малюємо. Після того, як ми намалювали ці місця, ми можемо зібрати штору. Таким нехитрим рухом тиснемо на, знімаємо цю кліпсу. І потім у вас вже є заготовка, де ви намалювали. Тобто, грубо кажучи, у вас от в такому положенні була кліпса. Ви її приставляєте до цього малюночка і вниз уже придавлюєте її. І ось у вас місце, де потрібно просверлити. Ви сверлите тут по центру і з часом ви зможете навіть вище, нижче її порухати для того, щоб вирівняти потім. І дуже важливо, зверніть увагу, кріплення цю кліпсу намагайтесь особливо із сторони ланцюжка якомога до краю ближче встановлювати. Чому? Якщо ви дуже далеко встановите її, то при відкриванні буде норм, а при закриванні механізм трішки буде вниз так спускатись і штора може наматуватись в бік і заїдати там. Якщо просто якомога просто правіше встановлювати, ну нічого страшного, якщо це буде там 2-3-5 сантиметрів.